Це переходить всякі рамки. Це міністр Кубраков розповідає про те, ну не розповідає, висловлює своє враження емоційне про те, що робиться на україно-польському кордоні з українським зерном, з блокуванням, з розсипанням зерна, яке зібрано інколи на площах, які мають елементи мінування і так далі. Ви знаєте, свого часу Україна була поділена між кількома імперіями і кількома державами. І що зліва, що справа, ще й невідомо де, до речі, до українців відносились гірше. Невідомо де, ще раз підкреслюю, невідомо в якій частині України до українців відносились гірше. Потім Україну почали зшивати, Україна почала зшиватись, різні регіони почали об'єднуватись в результаті різних, до речі, подій. І от коли ми дивимось в одну сторону і кажемо, ото були імперіалісти, окупанти і так далі, давайте все там заборонимо і будемо дивитися на їхню реакцію, а на іншу сторону ми не дивимось абсолютно, забуваючи абсолютно все, і кажемо, брати, друзі, єднаємось, в Любліні поїхали, договір підписали, де він там, виконується, да? Я тоді відео записав, ой, скільки шипіли українці, де ви, ребята, алло, де ви, де та, договір в Любліні підписаний, де він, що там виконується? Ви хоч пам'ятаєте, з якими країнами то було підписано? Ось буквально там скільки це, 1.5 роки тому? Як всі кричали, вай, хейту скільки було проти мене, боже. А тепер всім стало ясно. Не друзі і не брати в політиці. Є партнери. Партнери, у яких можуть бути з нами інтереси, а може не бути. І коли в них інтереси зникають, то причин бути з нами немає. І вони йдуть і шукають собі інші інтереси. І кричать їм в спину, о, ви ж брати наші. Та у вас в сім'ях є брати, сестри, батьки, з якими ви, можливо, і не спілкуєтесь. Бачите, як воно буває? Так це рідні, ви реально рідні по крові. От така ситуація, вона мала бути оцінена керівництвом раніше. Чим може обернутися затяжна війна і чи будуть країни тривалий час підтримувати Україну і який їх інтерес? А у братів вчорашніх інтерес змінився, тому що кон'юнктура політична змінюється. І в Сполучених Штатах Америки, і в Європейському Союзі змінюється все. А ми тепер дивуємось, це переходить рамки. Переходить рамки не враховувати те, що може потенційно статися. Оце дійсно рамки.